комітеті таємне голосування з виборів секретаря Полтавської міської ради цього скликання внесена кандидатура Деркач Оксани Антонівни. Результати голосування. Утрималися 0, проти 0, за 28. Шановні депутати, хочу сказати, що до сьогоднішнього дня з багатьма із вас мені вдалося вже навіть попрацювати і досить плідно. У нас є результат, регламент роботи, у нас є положення, які ми напрацьовували разом. Ми разом чистили сніг і не боялися морозів. Секретар міської ради – це посада, яка покликана об'єднувати депутатів, яка покликала організувати роботу міської ради, але на засадах дотримання законодавства. Тому я і пропоную, і закликаю в рамках тих законів, які регламентують нашу діяльність, а це основні – закон про місцеве самоврядування і про статус депутатів, об'єднуватись і разом виконувати покладені на нас і обов'язки, тому що є права, визначені законом, але є обов'язки, і основний із них – це відповідальність перед громадою. Надіюсь, нам все вийде.